Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чутно, нормально? Добрий вечір, так. Так. Продовжимо нашу роботу. Як переспалося, як переосмислилося восьмий розділ? Достатньо складний був матеріал. Можливо, виникли запитання. Ну, запитання в чаті я сьогодні бачив, але вони більше стосувалися все ж таки попередньої, напевно, теми дорожніх знаків. По восьмому розділу нічого нового не згадалося. Запитань поки що немає. Добре, якщо запитань. Треба бути уважним, як стоїть регулювальник, як вчора було там, звертати увагу на вімкнені поворотки і так далі. А так, наче питань немає. Так, ви знаєте, якось буває так, що, ну, як кажуть, багато хто там каже, це доля, дехто каже, це там знак звище і так далі. Але ось, ну, є, напевно, щось таке. Буквально вчора ми з вами говорили про регулювальника. Сьогодні вранці дівчина у мене одна складає водіння. Ну, ви знаєте ситуацію, так, з світлофорами, з усім. Ну, і перед тим, як складати, там, за декілька годин, говорить, ну, я нібито маршрут знаю, у мене виходить з інструктором, там, все йде. І от її слова, головне, там, щоб не було регулювальника і так далі. І в підсумку вона не склала водіння, і саме помилка регулювальника ось на площі повстання, площа захисників України, так, сьогодні там працював регулювальник, це якраз маршрут. Ну, в підсумку, вона навіть не помітила, щоб ви просто розуміли, на якому рівні напруги це все знаходиться, в момент складання іспиту, вона його навіть регулювальника як такового не помітила, не те, що там вона не знала, як діяти, так, не те, що вона там не знала, що не хоче, вона його навіть не помітила. Буває так, це, ну, це не гарний, не поганий приклад, просто ситуація життя, коли дійсно, ну, іспит, ось хоч теорія, хоч практика, ну, це все ж таки для людини певний емоційний стрес. Хтось його переживає простіше, хтось дещо складніше. Але навіть ті, хто відчувають себе, скажімо так, підготовленими, ну, в критичній ситуації бувають такі повороти. Сподіваємося, що з вами подібного не буде, ні на теорії, ні на практиці, все буде йти за планом. Якщо запитань немає, давайте працювати далі. Наразі у нас декілька розділів. Розпочинаємо з розділу 9. Так, я розвернувся екран презентації, добре? Так, добре. 9 розділ. Попереджувальні сигнали. Навіть спостерігаючи з боку за рухом транспортних засобів, ви, мабуть, звертали увагу, знову ж таки, на деякі з цих попереджувальних сигналів, у будь-якому випадку. Найбільш розповсюдженими, напевно, попереджувальними сигналами, це є показчики повороту. Ну, власне, сама назва за себе говорить, показує, в якому напрямку буде змінювати рух транспортний засіб. Напевно, це ще раз зависаю, так? У мене підвисає, так. Може, ще у когось? Воно також нормально. Тоді це в мене. Перезавантажтесь, напевно, так. Дякую за сигнал у будь-якому випадку. Добре, дякую. Так ось, найбільш розповсюдженими попередженими сигналами є, напевно, увімкнення показчику повороту. Тобто ми попереджаємо інших учасників про свої задуми змінити напрямок. Сигнали гальмування, коли автомобіль
транспортна сповільнюється. Це такі найбільш розповсюджені, напевно, попереджувальні сигнали, але насправді ми зараз їх перерахуємо набагато більше. Їх там буде перераховано, мабуть, близько 10. Розберемося, в яких ситуаціях який попереджувальний сигнал вмикається. Власне, що він означає? Перед тим, як розпочати, давайте ось таку загальну фразу скажемо. Вона прямо так ось, прямо в лоб, як кажуть, в правилах дорожнього руху не написана. Але ви повинні це розуміти. Увімкнення. Ось дивіться, якщо я рухаюсь на автомобілі, темніє сутінки, і я вмикаю світло. Світло фар. Для чого я це роблю? Ось темніє, я вмикаю світло, рухаюсь далі, для чого я вмикаю це світло? З якою метою? Самому водію і оточуючи воріта. Ну, в першу чергу, ось тут ключові слова, все ж таки, увімкнення світла, воно дає можливість мені, самому для себе, краще освітити проїжджу частину. Тобто, все ж таки, це для мене. А ось, ну, і можна такі приклади ще приводити. А ось попереджувальні сигнали, будь ласка, запам'ятайте, вмикання попереджувальних сигналів вам, як водієві, нічого не дають. Але при цьому, знову ж таки, ви до цього прийдете дещо пізніше, коли почнете рухатися в потоці поряд з іншими водіями, ви зрозумієте, що коли поруч з вами, попереду, з боку, знаходиться водій, який вчасно подає сигнали, попереджувані, для вас, як водія, який знаходиться поруч, це дуже спрощує життя подекуди. Тому запам'ятали, водій, який вмикає попереджувальний сигнал, він від цього ніякого, скажімо так, зиску не получає, не отримує. Але в цілому, якщо всі оточуючі попереджуючими сигналами вчасно користуються, це спрощує процес руху. Давайте знайомитися із зовнішнім виглядом попереджувальних сигналів. Сигнали, що подаються світловими показчиками повороту або рукою. Ну, в першу чергу ми говоримо зараз про показчики повороту. Всі ви це бачили. Виглядає це на різних автомобілях приблизно одинаково. Жовтий колір показчику повороту вмикається у відповідності до напрямку руху. Стосовно ось цього формулювання або рукою. Ми далі побачимо, що за відсутності можливості користуватися світловими показчиками, ну не працюють вони. Водій може замінити цей сигнал сигналом, який подається рукою. Але рука – це як альтернатива. Не можна при працюючих поворотах просто так вам захотілося показувати сигнал рукою. Це лише у випадку неможливості подавати світловим показчиком. Перший, найбільш розповсюджений сигнал. Друге – звукові сигнали. Звуковий сигнал, в першу чергу, подається в ситуації критичній, коли є можливість створення дорожньо-транспортної пригоди, коли є якась небезпека для руху, і ви про це намагаєтесь попередити оточуючих і намагаєтесь уникнути якоїсь неприємної ситуації. Перемикання світла фар. Тут зверніть увагу, перемикання, тобто не просто вімкнули, а перемикання мається на увазі моргання світла. Далі, увімкнення ближнього світла фар у світлу пору доби. Дуже розповсюджений попереджувальний сигнал. Розповсюджений мається на увазі у багатьох випадках, ви ним будете як водій користуватися, в правилах це прописано, увімкнення світла саме в день. Далі, увімкнення аварійної світлової сигналізації. Аварійна світлова сигналізація, знову ж таки, всі бачили, напевно, це
одночасно вмикаються всі показчики поворотів, тобто моргають всі показчики поворотів одночасно. Сигнали гальмування ліхтаря заднього ходу, розпізнавального знаку автопоїзда. Стосовно розпізнавального знаку автопоїзда, ми його побачимо, про нього поговоримо. Сигнали гальмування, власне, ось вони на малюнку справа зверху зображені. Ліхтар заднього хода також ось на малюнку справа нижче зображений, білий колір. Взагалі, ось я б виділив ось ці два. Ось ці два попереджувальні сигнали, вони відрізняються від інших і відрізняються для водія в приємний бік. Поясню чому. Ми далі їх в 9 розділі взагалі чіпати не будемо. Ми про них не будемо говорити. Ось раз ми їх згадали, більше не будемо. Поясню чому. Тому що ці сигнали вмикаються автоматично. Неважливо, автомобіль у вас, йому 40 років, чи йому півроку, він тільки випущений, і стоп-сигнали, сигнали гальмування, і ліхтар заднього ходу вмикається автоматично. Відповідно, задній хід вмикається, коли водій вмикає задню передачу, автоматично загорається, не потрібно замислюватись водієві над цим. Сигнали гальмування, як тільки ви натискаєте на педаль гальмування. Тому ознайомилися, прийняли до уваги, що такі сигнали є, більше про них не розмовляємо сьогодні. Далі, увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору. Проблисковий маячок оранжевого кольору ми вже декілька разів з вами згадували. Сказали, що він не є спецсигналом, а служить лише для привернення уваги. Ну, власне, сьогодні про це й поговоримо. Скажіть, будь ласка, візуальне зображення ось тих попереджувальних сигналів, про які ми говорили, всім зрозуміло? Тобто, як це виглядає? Так. Рухаємось далі. Тепер будемо, власне, по підходам по користуванню розбиратись. Водій повинен подавати сигнали світовими показчиками повороту відповідного напрямку у яких ситуаціях? Перше, перед початком руху і зупинкою. Ну і, власне, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Можете підхід інший обрати? У даному випадку, щоб було простіше. І запам'ятати, що світловий показчик повороту вмикається при будь-якій зміні напрямку руху. Якщо ви рухаєтесь прямолінійно, не відхиляючись від цієї траєкторії нікуди, показчик вмикати не потрібно. Як тільки ви виконуєте будь-який маневр, відповідний показчик повороту потрібно увімкнути. Дуже важливо увімкнути його вчасно. Ось те, що приведено на слайді знизу, будь ласка, запам'ятайте. Ну, власне, і на практиці потрібно намагатися це використовувати і притримуватись. Але в тестах ось ці цифри не менше, ніж 50-100 метрів в населених пунктах і 150-200 метрів поза ними. Ось ці цифри в тестах дуже часто фігурують. Саме на такій відстані вмикається показчик повороту. Дивіться, за межами населеного пункту я рухаюсь, збираюсь повернути там, неважливо, направо. За 200 метрів вмикаю показчик повороту. Ну це достатньо велика відстань. Чому так, умовно кажучи, далеко? Бо надто великий потік автомобілів. Дивіться, ми ж, ще раз нагадую, показчик повороту вмикаємо для того, ось, давайте на прикладі. Малюнок правіше, дивимось. Водій синього автомобіля збирається розвернутись. Насправді, якщо ось тут буде зустрічний рух активний, то ось цей процес у водія синього автомобіля займе досить багато часу. Він виїде на середину перехрестя і буде стояти і чекати, поки закінчиться потік зустрічний для того, щоб розвернутися.
І уявіть собі, що ви рухались за ним. Ось ви до перехрестя, ви рухались за ним, але ви повертати не будете ліворуч. Якщо він, цей водій, завчасно, там, за 100 метрів, умовно, увімкне лівий показчик повороту, а ви їдете за ним, які, можливо, дії ви будете виконувати, побачивши, що він готується повертати? Перестроїмося в інший ряд. Ви перестроїтесь в інший ряд для того, щоб уникнути ось цього стояння поза ним. Ви розумієте, що є велика ймовірність, він на перехресті зупиниться. Ну, не маємо куди діватися, це нормально в його ситуації. А ви просто позаду нього станете, в глухий кут заїдете і будете чекати. Так ось, вмикати показчики поворотів завчасно нам потрібно для того, щоб оточуючи нас водії могли вжити якихось заходів. Якщо цей водій синього автомобіля буде їхати, як нічому не бувало, і за 10 метрів до перехрестя, як у нас багато хто, до речі, робить, увімкне поворот, показчик повороту, нібито так галочку собі поставив, що поворот увімкнув. Але сенсу в цьому немає. Водії, які їхали позаду, вже нічого зробити не можуть. Для них вже ситуація якби закінчилась. Вони просто будуть стояти позаду і тихенько його там незлим тихим словом називати якось. Тому вмикаємо завчасно, щоб інші могли з цієї ситуації і вашу цей попереджувальний сигнал використати на свою користь. Ідемо далі. Цифри запам'ятовуємо. Власне, приклади користування попереджувальними сигналами. Малюнок зліва зверху дивимось. Водій червоного автомобіля подає сигнал про те, що буде виконувати зупинку, відповідно білий та синій, про те, що будуть починати рух. Ну, я думаю, по траєкторії тут зрозуміло, і по вимкненню показчика повороту, що хто буде робити. Тут іще. Скажіть, будь ласка, ось у червоного стрілка суцільна, лінія суцільна, у білого та синього пунктирна. Тобто спочатку маневр виконає червоний, потім синій білий. Чому саме так? Чому червоний перший виконає свій маневр? Тобто білий та синій, вони ще й не на дорозі, дійсно. У них немає, ну, вони в будь-якому випадку, в'їжджаючи на дорогу, на проїзну частину, вони повинні поступитися тим, хто вже рухається. Хто вже рухається, це у нас червоний в даному випадку. Водій сірого автомобіля на малюнку нижче, маневр перелаштування виконує, відповідно, також показчик повороту повинен вмикати. Йдемо далі. У разі відсутності або несправності, ось це ключове, ще раз наголошую, лише коли відсутні або несправні світлові показчики повороту, сигнал лівого повороту подається лівою рукою витягнутою в бік, або правою рукою витягнутою в бік і зігнутою в лікті під прямим кутом. Дивіться, ви рухаєтесь на автомобілі, автомобіль рух продовжувати може, але є ось, я кажу, маленький нюанс, не працюють показчики поворотів. Ви їх, згідно з правилами, можете замінити жестами, які подаються рукою. Тепер просто запам'ятовуємо, як замінити непрацюючий поворот лівий, як замінити непрацюючий поворот правий. Дивимося на малюнках, у нас все зображено. Так, згадаємо, давайте, з якого боку у нас КМО розташовується в автомобілі. З лівого. З лівого. От від цього будемо відштовхуватись. Давайте дивитися. Сигнал повороту наліво. Повороту наліво. Дивіться, подається лівою рукою, витягнутою в бік. Ось це головне в даному випадку. Дивимося малюнок. Ну, внизу, звісно, це ситуація стандартна. Так, працює світловий показчик. Вище малюнок.
Ось ваша ліва рука витягнута в бік. Все зрозуміло, так? Ну, немає питань. Чи не зрозуміло? Зрозуміло. Але дивіться, суто теоретично, і у вас це описано далі, або правою рукою витягнутою в бік і зігнутою в локті, в лікті. Дивіться, ось це або, це у тому випадку, якщо ви будете сидіти ось тут, кермо у вас буде справа, тоді ви лівий поворот будете подавати ось так. Також витягнути руку в вікно і зігнути під прямим кутом. Це якщо кермо буде справа. Навпаки, сигнал правого повороту. Знову ж таки дивимось, ми сидимо зліва. Сигнал правого повороту подається правою рукою, витягнутою в бік. Ми це можемо зробити, ось дивіться, якщо ми сидимо зліва і вправо витягнемо руку. Ну, вона ж нікому не буде видна. Тому для нас сигнал правого повороту – це в першу чергу ліва рука, витягнута в бік і зігнута під прямим кутом. Тобто ось так. Ось це наша ситуація. Якщо кермо, знову ж таки, буде ось тут, тоді це буде ось так, просто рука витягнута у вікно. Так, як велосипедист робить. Ось так буде. Так, як замінити правий лівий поворот? Жестами, зрозуміло? І останнє. Якщо не працюють сигнали гальмування, сигнал подається будь-якою рукою, піднятою вгору. Ось таким чином. Як зручно. Яка рука у вас більше інформативна буде, ту й витягуєте вгору. Подивіться ще раз, будь ласка, на малюнки, чи зрозуміло, що тут чим заміняється. Якщо запитань немає, рухаємося далі. Ну, в тестах, як правило, вам будуть зображення приводити, там велосипедистів, мотоциклістів, будуть якісь там сигнали подані демонструвати і питати, власне, про що хоче вас повідомити ось даний учасник руху. 9-4 відстані наші, де вмикається поворот, це ми вже, в принципі, бачили. Подавати сигнал показчикам повороту або рукою належить завчасно до початку маневру з урахуванням швидкості. Але не менше, ніж 150-100 метрів у населених пунктах і 150-200 поза ними. Про це вже будемо говорити так. Домовились і запам'ятали. І припиняти негайно після його закінчення. Дивіться, знову ж таки, прийняли до уваги. Припиняти негайно після його закінчення. Стосовно припиняти, автомобіль вам в цьому буде допомагати. Ваше завдання – вчасно увімкнути поворот. Ось це робите ви, це контролюєте ви. Стосовно вимикання або припинення подачі, якщо хочете, дивіться, як це буде відбуватися. Ви увімкнули показчик повороту. В певний момент почали закручувати кермо, виконуйте маневр. Автомобіль здійснив поворот. Що ви потім з кермом робите? Що потрібно зробити? Ну ось ви вже повернули. Що робимо потім? Вирівнюємо руль. Ви потім вирівнюєте руль або повертаєте кермо назад в нейтральне положення. Назад повертаємо. Так ось, під час ось цього руху назад, показчик повороту буде сам вимикатися. Знову ж таки, абсолютно на всіх автомобілях, на нових чи на старих, немає значення. Ну, єдине, що, можливо, ця функція буде там зламана, але це не те, що часто виходить з ладу. Тому про ситуацію, коли і як припинити подачу сигналу, особливо не замислюємося. Це буде робити вам автомобіль. Запам'ятайте те, що далі написано в дужках.
Подавання сигналу рукою слід закінчити безпосередньо перед початком повороту. Тобто світловим показчиком після виконання, а рукою перед початком виконання. В чому тут суть? Пам'ятаєте, так? Припустимо, ви збираєтесь повертати направо. Їдете ось так, рука витягнута в вікні, керуєте однією рукою. Особливо, якщо автомобіль з механічною трансмісією, це не дуже зручно. Тож, мається на увазі, що в момент, коли ви виконуєте маневр, дві руки у вас на кермі. Перед початком маневру руку прибираємо. Запам'ятали те, що в дужках, це також є в тестах. Дуже важлива наступна фраза, ми її зараз на малюнку побачимо, ілюстрацію. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Зараз ми це на малюнку розберемо. Ну і, власне, внизу фраза, про яку слід також пам'ятати. Те, що ви увімкнули попереджувальний сигнал, подавання попереджувального сигналу не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Пам'ятайте, всюди, завжди попереджувальний сигнал, як би це дивно не звучало, але він лише попереджує інших про ваш намір. Більше нічого, ніякої переваги вам це не дає. Пам'ятайте, те, що ви увімкнули там поворот, це не означає, що далі світ зупиняється і всі чекають, поки ви виконаєте маневр. Ні, нічого цього не відбувається, просто побачили, оточуючи, прийняли до уваги. Давайте дивитися, коли ж забороняється подавати сигнал. Дивимося малюнок. Є у вас ось автомобіль, його водій хоче зупинитися ось тут, за перехрестям. Ну, нормальна ситуація абсолютно. І пам'ятаючи про те, що написано в правилах, він на відстані умовно 100 метрів до місця зупинки увімкнув показчик повороту. Про що подумаю я? Я виїжджаю ось звідси, ну, направо також буду їхати. Я бачу перед перехрестям автомобіль з увімкненим показчиком повороту. Про що я подумаю, скоріш за все? Що він буде поворачувати? Ну, я ж буду думати, що він буде свертати сюди. Ну, це один випадок з тисячі, що я буду думати, що він там припаркується за перехрестям. Я ж, звичайно, буду думати, що він повертає. Тобто, дивіться, яка ситуація. Автомобіль, який у прикладі у нас, власне, показаний, його водій, він нібито все робив згідно правил. Ну, не можна сказати, що він якийсь злісний порушник. Він все робив, як написано в правилах. Але ось така незаурядна ситуація, вони бувають не так вже часто. Але тут його увімкнений сигнал, він іншими учасниками може бути сприйнятий неоднозначно. Що повинен зробити водій в такій ситуації? Проїхати хоча б всередину перехрестя, а потім вмикати поворот. Так, це вже буде там не 100 метрів, а 30, там, наприклад, до місця зупинки. Але при цьому його сигнал, він буде однозначно сприйнятий. Зрозуміло, про що говоримо зараз? Якщо цього не буде, ось нижче на малюнку, це подальший розвиток ситуації. Водій вантажівки, ось на малюнку лівіше, водій вантажівки, він думав, що ну, зелений автомобіль, то сюди буде повертати. І, звісно, водій вантажівки не пригальмовував, він не хотів там і не думав когось пропускати.
У підсумку зелений автомобіль поїхав прямо, водій вантажівки також поїхав прямо. Ну і ситуацію ви бачите. Ваш сигнал, який ви подаєте, повинен сприйматися оточуючими однозначно. Про це потрібно пам'ятати. Ідемо далі. Подавати звукові сигнали у населених пунктах забороняється, окрім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Ну, зрозуміло, просто так подавати звукові сигнали в населеному пункті, це можна говорити, що відволікати, турбувати оточуючих. Цього нам з вами робити не можна. Тому подаємо звукові сигнали лише в критичних, можна так говорити, ситуаціях. 9.6. Перемикання світла фар, саме ось моргання світлом, як ми казали. Для привернення уваги водія транспортного засобу, який обганяється, можна застосувати перемикання світла фар, якщо це населений пункт, якщо поза населеним пунктом, плюс до цього ще й звуковий сигнал. Давайте на малюнку зверху це розглянемо. Єдине, що в чому я не згоден з цим малюнком, ну, водій червоного автомобіля не має сенсу тут моргати. Чому? Ну, чорний йому не заважає. Давайте намалюємо ось так. Чорний їде посередині дороги, умовно кажучи. Ось тут він їде. А водій червоного хоче його обігнати. Ось у цьому, у цій ситуації є сенс водієві чорного автомобіля поморгати світлом, а за межами населеного пункту ще й посигналити, для того, щоб він поступився дорогою і дав себе обігнати. Ситуація зрозуміла? Ідемо далі. Забороняється користуватися дальнім світлом фар як попереджувальним сигналом. Ну, дальнє світло в день, якщо ви це будете робити, скажімо так, ризик засліплення, він все ж таки мінімальний. Якщо ж ви будете користуватися дальнім світлом як сигналом попереджувальним вночі, то, відповідно, ну, є великий ризик... Є великий ризик того, що ви засліпите оточуючих. Не можна користуватися дальнім світлом. Це може призвести до засліплення інших водіїв, в тому числі і через дзеркало заднього виду. Якщо ви будете позаду наблизитись і будете вмикати дальнє світло, як попереджувальний сигнал, ви можете засліпити водія через дзеркало. Про це потрібно пам'ятати. 9.8. Друзі, пункт 9.8, потім пункт 9.9. Це те, що потрібно ось, ну, прям запам'ятати. Тут буде дуже багато ситуацій. І в пункті 9.8, і в пункті 9.9 буде приведено дуже багато випадків. 9.8, дивимось. Під час руху на механічних транспортних засобах, під час руху механічних транспортних засобів у світлу пору доби з метою позначення транспортного засобу, що рухається, ближнє світло повинно бути увімкнено. Коли вмикається ближнє світло, як попереджувальний сигнал? В колоні. Перша ситуація в колоні. Коли рухається колона автомобілів або інших транспортних засобів, На всіх автомобілях, учасниках колони, вмикається ближнє світло. Другий випадок. На маршрутних транспортних засобах, що рухаються по смузі, позначені дорожнім знаком 5-8, назустріч загального потоку. Ми говорили про дорогу, позначену знаком 5-8. Дивіться, у вас три смуги умовно рухаються ось в цьому напрямку, а маршрутні назустріч загального потоку їдуть. І ось у такому випадку ці маршрутні автобуси чи тролейбуси повинні їхати з увімкненим світлом. Ідемо далі.
ближнє світло вмикається на автобусах або мікроавтобусах, що здійснюють перевезення організованих груп дітей. Є розпізнавальний знак «Діти», і цей автобус завжди під час руху повинен бути з увімкненим ближнім світлом. Скажіть, будь ласка, ось ці три ситуації. Перші – колона, маршрутний автобус, автобус з дітьми їдуть зі світлом. Ситуації зрозумілі? Потрібно їх запам'ятовувати. Йдемо далі. Ближнє світло вмикається на великогабаритних, великовагових транспортних засобах, сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра, та транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Ключові слова – великовагова техніка, великогабаритна і перевезення небезпечних вантажів. Ближнє світло вмикається в день. Йдемо далі. Ближнє світло вмикається на транспортному засобі, що буксирує. Зверніть увагу, процес буксирування, ми з ним ще тісно не знайомилися. Тут в процесі повинно приймати участь два транспортних засоби. Той, хто буксирує, тобто перший, і, власне, той, кого буксирують, тобто другий. Так ось, ближнє світло вмикається на транспортному засобі, що буксирує. На першому вмикається ближнє світло. І одразу дивимось, на тому, який буксирується, на другому вмикається аварійка. Дивіться всі ситуації. Всі три, ось тут погано видно, давайте домалюємо. На тому, що буксирується, вмикається аварійка. Немає запитань, зрозуміло поки що? Так. Тут для розуміння нібито нічого складного, це не перехрестя. Просто запам'ятовувати потрібно багато різних випадків. Далі, ближнє світло вмикається в тунелях. На в'їзді в тунель. Неважливо, чи освітлений він, чи не освітлений, вмикається ближнє світло фар. Так, зараз я бачу пункт і розумію, що не виконав свою обіцянку прокоментувати вам денні ходові вогні. Перенесу на завтра, прошу вибачення. На всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Скажіть, будь ласка, у когось був перед очима текст з сайту Greenway? Є сьогодні? Так, можу знайти. Подивіться, ну, здається, ось це я брав з Greenway. Ось таке формулювання, як у мене зараз, один в один. Якщо не складно. Просто у формулюванні минулому, ось тут, посередині, на всіх транспортних засобах, і тут було сказано там, з 1 жовтня по 1 травня, ось тут діапазон був. Це точно так, як у вас. Все, тоді закриваємо цю тему, прибрали, поправку внесли і прибрали. Ось тут було з 1.10 по 1.05. Вмикалося світло. Зараз це просто прибрали. Тобто ми ДХО, ось вони денні ходові вогні, ми вмикаємо їх круглий рік. Чому на знакові залишили, як ніби у відповідності до старого пункту, не знаю, це, напевно, якась нестиковка така. Запам'ятовуємо.
населеними пунктами для покращення видимості транспортного засобу вмикаються денні ходові вогні. Не на всіх автомобілях, не на всіх транспортних засобах в конструкції є денні ходові вогні. Якщо їх немає у вас в конструкції автомобіля, вмикається ближнє світло, як заміна ДХО. Ось таким чином. Так, ми перерахували всі ситуації, де повинні вмикати ближнє світло. Йдемо далі. Пункт 9.9. Аварійна світлова сигналізація. Коли ми повинні вмикати аварійку? Попереджаю одразу, зараз багато ситуацій буде перекликатися. Ось ближнє світло, коли автомобіль рухався там на автобусі, наприклад, з дітьми. Коли цей автобус зупиняється, аварійка. Багато ситуацій будуть перекликатися. Перше, аварійна світлова сигналізація вмикається у разі вимушеної зупинки на дорозі. Якщо це зупинка не по вашому бажанню, якщо зупинка вимушена, після того, як ви її здійснили, вмикаємо аварійку. Друге, у разі зупинки на вимогу поліцейського або внаслідок засліплення світлом фар. Коли ми проходили з вами другий розділ, ми говорили, що зупинка на вимогу поліцейського, вона нібито виконується, як завжди, з дотриманням вимог правил. Але після того, як ви її виконали, потрібно вімкнути аварійку. Ну ось, власне, тут це ще раз закріплюється. Після зупинки на вимогу поліцейського. І у разі засліплення. Якщо вас засліпили, ви повинні зупинитися, не змінюючи траєкторію. На малюнку зліва це показано. Зупинилися, не змінюючи траєкторію. Почекали, увімкнули аварійку, вибачаюсь. Почекали там декілька секунд, поки пройдуть наслідки засліплення. І потім продовжили рух. Так, підпункт Б в даному випадку зрозуміли, про що мова йде? На питання. Так, будь ласка. Тобто, якщо я їду в потоці, мене засліпило, я прямо там же на дорозі знижую швидкість і зупиняєтесь. Дивіться, все повинно бути, все повинно бути саме так, як ви описали. Ну, я розумію, чому ви перепитали, нібито це не досить логічно, так виглядає посеред дороги. Навіть якщо ви там їхали в другій, в третій смузі, єдине, про що потрібно пам'ятати, це не повинно бути різке гальмування, тобто ви не повинні там двома ногами на педалі тиснути. Ви зупиняєтесь плюс-мінус плавно і вмикаєте аварійку. Чому саме так? Тому що, засліплення, так? Ви, або взагалі не контролюєте проїзду частину візуально, так? Або там, глаза можуть там заслізитися, пливе у вас картинка і так далі. І у такому випадку, ось те, що ви хотіли як краще звернути десь там кудись в бік, це може спричинити ще більш критичні наслідки. Тому прописано саме так: зупинитися в тій смузі, де ви знаходились. Ми далі по тексту це ще будемо зустрічати, ще раз це підтвердимо. Ще є запитання, будь ласка. Скажіть, якщо поліція зупиняє, я теж повинна вмикати аварійку? Тут же ж написано: у разі зупинки на вимогу поліцейського. Так. Вас зупиняють. Після того, як ви зупинили автомобіль в тому місці, куди вам було вказано, ви вмикаєте аварійку. І вимикаєте її аж тоді, коли завершили спілкування з поліцейським і вже виїжджаєте. Лише тоді вмикаєте. Вимикаєте, вибачаюсь. Навіть якщо дозволена тут зупинка, все одно... Неважливо, сам факт. Якщо хочете, це ніби зупинка за не за вашим бажанням, а ніби вимушена зупинка. Розцінюйте це так. Ви ж не хотіли там зупинитись. Це ніби як вимушена зупинка для вас. Якщо немає більш запитань, йдемо далі.
Аварійна сигналізація повинна бути ввімкнена на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено цими правилами. Зверніть увагу, ми будемо з вами проходити 31 розділ, який так і буде називатися «Технічний стан транспортних засобів». Там буде у нас перераховано багато дуже ситуацій, коли транспортний засіб з тими чи іншими несправностями може продовжувати рух. Тобто, нібито відхилення якісь є, але правила не забороняють рухатись далі. Якщо ви рухаєтесь з такими несправностями бачите, що рухаєтесь там дещо повільніше, ніж інші автомобілі в потоці, ви вмикаєте аварійку, рухаєтесь в крайньому правому ряду, аварійка ця дає зрозуміти оточуючим, чому ви рухаєтесь так повільно. Тобто, в даному випадку вмикаємо аварійку для того, щоб пояснити, чому ми рухаємось не так, як всі. Зверніть увагу, якщо аварійна світлова сигналізація несправна, нема у вас такої можливості її увімкнути, потрібно встановити знак аварійної зупинки ззаду на автомобілі. Ну, тут намальовано все красиво, звісно, але я не знаю, як можна ось зовні на автомобіль, особливо ось на легковий, так як на малюнку зліва, закріпити цей знак. Як правило, у таких ситуаціях знак ось сюди встановлюють десь ззаду за склом або на скло ось тут десь. Ну, неважливо, ззаду на автомобіль, а там як вже у вас, наскільки у вас фантазії вистачить, якщо не працює аварійка, закріплюємо знак. Скажіть, все зрозуміло тут? Рухаємося далі. Друзі, я вибачаю сьогодні за свій голос, я дещо захрип, тому ось, якщо десь буде щось незрозуміло, перепитуйте, будь ласка. Аварійка вмикається на механічному транспортному засобі, що буксирується. Перекликається з ближнім світлом, зверніть увагу, перший, той, який буксирує, із світлом, той, який буксирується з аварійкою. Ось так позначаються автомобілі в процесі буксирування. Якщо на цьому сірому автомобілі немає можливості увімкнути аварійку, ось тут знак аварійної зупинки закріплюється, знову ж таки, позаду. Ідемо далі. Аварійна сигналізація вмикається на транспортному засобі, що перевозить дітей, бачимо на автобусі, під час зупинки для їх посадки чи висадки. Знову ж таки, аналогію проводимо, поки даний автобус їхав, в процесі руху ближнє світло обов'язковим було. Як тільки цей автобус зупинився, вмикається аварійка. Ще одна аналогія, згадуємо колону. Поки ці автобуси колони рухались, було увімкнено ближнє світло. Колона зупинилась, вмикаємо аварійку. Ну і останнє, власне, аварійна світлова сигналізація вмикається у разі скоєння ДТП. Якщо є така технічна можливість, звісно, якщо функція доступна така, потрібно ввімкнути всім учасникам аварійну світлову сигналізацію. Ми з вами перерахували всі випадки, коли повинна вмикатися аварійна світлова сигналізація. Які випадки для вас, можливо, незрозумілі? Так, ідемо далі. Питання стосовно поліції, не зовсім в тему. В тестах було питання,
за якої вимоги поліцейських ми повинні надати доступ оглянути автомобіль. І там відповідь була, що лише якщо в них на це є законні підстави. Тобто, якщо вони мене просто зупинили, спитали мої документи, говорять мені, відкрийте, там, ми оглянемо ваш автомобіль, я, виходить, не зовсім і зобов'язана давати, а лише якщо є законні підстави, де їх тоді взяти? Ну, дивіться, ми коли в другому розділі це проходили, я, в принципі, це коментував і сказав, що законною підставою, як правило, законна підстава у них буде. І я це пояснював наступним чином. Буде не конкретна законна підстава оглянути автомобіль громадянина такого-то, такого-то, тобто не конкретно ваш автомобіль. У них буде законна підстава, яка буде сформульована дуже розмито. Я вам скажу так, те, що я відчував на собі, наприклад, ну, це, скажімо так, це не було чимось дивним насправді. Я в цю ситуацію потрапляв, не знаю, там, був колись один рік, там, коли по Харкову двічі або тричі навіть за рік грабували інкасаторів. Ось, ну, це, не знаю, там, 14-й, 15-й, може 13-й рік, не помню. Але сам факт. Я пам'ятаю, що ось був цей інцидент з пограбуванням інкасаторів. І я наступного дня, мабуть, після цього, виїжджаю з міста, їду через пост на Високому, знаєте, так, в передмісті Харкова. Зупиняють мене, тоді там це був Беркут чи щось типу того, напевно, Беркут, так. І, ну, там, документи, це все зрозуміло, подивилися, хто знаходиться в салоні, а потім, відкрийте, будь ласка, багажник, так? Ну, там я не запитував цих підстав законних, вони самі, коли говорять, потрібно оглянути автомобіль на основі ось цього орієнтування. І вони показали мені документ, в якому було сказано, що до розшуку подано автомобіль, седан, темного кольору. Я запам'ятав ось формулювання темного кольору. У мене на той час був чорний автомобіль, так, це було. Але поряд зі мною там стояли сірий автомобіль якийсь, темно-красний, мій чорний. І їх всі передивлялися, а орієнтування було, ну, ось дуже таке розмите. Але цього, в принципі, ну, чесно кажучи, я вважаю цього достатньо, за великим рахунком. Тому законні підстави, скоріш за все, будуть виглядати якось ось так. Не конкретно вказувати на вас і на ваш автомобіль, а взагалі просто ось буде щось подібне. Ну, тобто, щось надати, якийсь паперовий доказ того, що в них є підстава, вони повинні. Не на словах, а щось повинні надати. Я б сказав, що вони повинні на ваш запит. Ось та ситуація, яку я вам описав, коли я не питав, а мені на випередження це показали. Я вважаю, це виключення з правил все ж таки. І це, знаєте, є коли вони подивитися хочуть так ось, ну, щоб щось знайти, умовно кажучи, цікаве, так, і вас потім на це зачепити і на розмову на якусь вивести. А є реальна причина. Ось тоді була реальна причина. Тоді розшукували серйозних злочинців насправді. І для того, щоб водії там лишніх питань не задавали, вони просто зразу це все показували. А так, на вашу вимогу вони повинні дійсно підставу якусь надати. Де повинні бути чіткі дати. Тобто не просто документ виписаний там 2018 роком, так? А де є якісь дати, там інтервал, якісь там операція проводиться. Ну, щось повинно бути конкретне насправді. Так, якщо по аварійній світловій сигналізації немає питань, йдемо далі. Пам'ятаєте, у нас з вами в комплектність транспортного засобу входить ось такий дивний предмет, знак аварійної зупинки. Ми про нього особливо не говорили, ось нарешті
Нарешті ми до нього підійшли. Навіщо ж ми його з собою возимо все ж таки? Разом із в додаток до увімкненої аварійної світової сигналізації слід установити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар, це одне й те ж для нас, на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче, ніж 20 метрів до транспортного засобу в населених пунктах і 40 метрів поза ним. У яких випадках? Перше, що запам'ятовуємо, ось ці відстані. Не менше 20 метрів у місті, не менше 40 метрів поза населеним пунктом. Це важливо. У яких випадках ви повинні встановити? Перше, у разі скоєння ДТП. Ось дивіться, ви є учасником ДТП. У вас один знак аварійної зупинки. Куди будемо нести? Назад, як показано на малюнку, чи вперед на 40 метрів? Назад. Назад. А чому назад? Щоб машина, яка під'їжджає до місця дорожньо-транспортної пригоди, побачила це. Ну, більша вірогідність якраз небезпеки з цього боку, так? Якщо зустрічні будуть їхати по своїй смузі, умовно, то для них нібито це ДТП особливої небезпеки не створює. Дійсно, якщо знак один... Можна вопрос, пожалуйста? Так, будь ласка. А якщо це на перекрестке? Дивіться, якщо це на перекрестке, то з боку найбільш вірогідної небезпеки, власне кажучи. Тобто тут немає золотого правила якогось. Може бути навіть на рівній ділянці, може бути, що після удару ваші автомобілі будуть ось тут. Тобто займати частину зустрічної смуги, частину вашої. Це все дивитись по ситуації, я ж про це і хотів продовжити. Якщо все так, як зображено на малюнку, який ми розглядаємо, то в принципі дійсно встановлюємо ось тут. Якщо знак аварійної зупинки є ще і у іншого учасника, то він його ставить десь ось тут. Тобто не на своїй смузі, а ближче до середини дороги, але ніби попереджаючи зустрічний рух. Якщо ж це десь на перехресті і так далі, тут ви вже по ситуації орієнтуєтесь, з якого боку ви бачите більшу небезпеку. Ми знак ставимо для чого? Щоб до вашого ДТП не приєднався хтось третій. Тому запам'ятайте відстань і зрозумійте, що немає сенсу ставити знак за 3 метри від автомобіля. Якщо навіть його помітять, то за 3 чи 5 метрів навряд чи хтось встигне вас об'їхати чи зупинитись. Це без варіантів. Тому ставимо на відстані з боку більшої небезпеки. Якщо ось це неочевидна така ситуація. І друга ситуація. Знак аварійної зупинки ви ставите у випадку вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги, хоча б в одному напрямку менше 100 метрів. Ось тут все чітко. Якщо у вас ось будь-який малюнок дивимось, давайте зліва, у вас оглядовість. Якщо це менше 100 метрів з обох боків, ось у вас малюнок зліва, і там з обох боків, і спереду, і ззаду менше 100 метрів, куди понесемо знак? Ну, звісно, ззаду, по аналогії з попереднім малюнком, ті, хто будуть їхати на зустріч, якщо вони будуть по своїй смузі їхати, для них небезпека менша. Ставимо на своїй смузі.
Якщо у вас з одного напрямку менше 100 метрів, тобто, наприклад, ззаду вас видно на відстані там півкілометра, а спереду видимість обмежена, тоді ви ставите з боку гіршої видимості. Ставите спереду, виходить. Скажіть, ось ця ситуація зрозуміла? Сподіваюсь, йдемо далі. 9.11. Ми це вже частково з вами прокоментували. Якщо транспортний засіб не обладнано аварійною світовою сигналізацією, або вона несправна, треба встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на транспортному засобі. Дивіться. У разі зад на транспортному засобі зазначено в пункті 9.9, підпункти В, це ось наша ситуація, коли автомобіль їде з технічними несправностями. Якщо не можна увімкнути аварійку, ставимо знак. Далі. Підпункт Г. Ось наша ситуація, коли буксирування здійснюється і не можемо аварійку увімкнути. І підпункт Г. Це у нас автобус. Ось ця ситуація. Автобус, який висаджує дітей. Якщо немає можливості аварійку увімкнути на автобусі, ось тут знак закріплюється. Або миготливий ліхтар. І друга ситуація. Ставимо знак з боку гіршої видимості для інших учасників дорожнього руху у випадку, зазначеного в підпункті Б пункту 9.10. Тобто, коли ви зупинилися в зоні з поганою видимістю, видимість менше 100 метрів хоча б в одному напрямку, то ви ставите з боку гіршої видимості. Я вже сказав, аналізуйте. Якщо приблизно видимість рівна і туди-сюди погано, ставите позаду авто. Ось тут. Якщо з одного боку видимість ідеальна, а з іншого боку там поворот, наприклад, ставите з боку гіршої видимості. І останній пункт 9.12. Єдине питання є стосовно цього пункту. Ось він наш миготливий ліхтар, ми про нього вже згадували багато разів. Так ось є питання в тестах. Яким повинне бути світло миготливого цього ліхтаря? Відповідь. Світло повинно бути добре видно як у день за сонячної погоди, так і в умовах недостатньої видимості. Ось і все. Відповідь це буде ось саме цитата ось така. Читаємо пункт. Миготливе червоне світло, випромінюване ліхтарем, який застосовується відповідно до вимог пунктів 9.10, 9.11 цих правил, повинно бути добре видно як у день за сонячної погоди, так і в умовах недостатньої видимості. Дев'ятий розділ ми на цьому з вами завершуємо. Які є запитання, будь ласка. Зрозуміло, немає запитань, так? Запитання. Так, будь ласка. Якщо ми з вами казали, що наш оцей трикутник, це те саме, що і наш миготливий ліхтар. Угу. Тобто, якщо у мене вдруг трикутника цього нема, то я що, оцей ліхтар сую на машину, щоб воно блимало, що у мене, допустимо, аварійка не працює? Саме так. Не питайте у мене, як це зробити, не питайте просто. Правилами прописано саме так. Або. Як ви його будете кріпити, ліпити, це про це, скажімо так, історія умалчує. Ну, написано так. А він тільки так може виглядати, цей ліхтар, на ножках, чи може якось? Ні, він може виглядати не лише так. Те, що я бачив, він може виглядати, скажімо так, ось ці ножки можуть бути знімні. І я бачив дуже цікава штука, магніт. Ось він плаский такий,
ну, десь приблизно в два рази більший за телефон площею, так, і плоский. І зворотньої сторони досить потужний магніт є. Тобто, якщо ось він такий на магніті, то це ще можна уявити, що ви його дійсно на автомобіль примагнітите. Якщо він ось так, як зображений, ну це досить складно уявити, я з вами погоджуюсь. Чесно, я не бачу особливої необхідності саме в цьому ліхтарі. Просто знак аварійної зупинки, він коштує там порядка 200 гривень. І якщо все добре, ви ним користуватися то й не будете. Якщо це ось той ліхтар, про який я говорю, миготливий, так, ну він там багатофункціональний, скажімо, він не лише там для аварійної зупинки, це там і у випадку ремонту можна ним користуватися, він не лише моргає, він і просто світить і так далі, але він коштує близько 2500 гривень, насправді. Ну тут я думаю, вибір достатньо очевидний. Якщо лише у якості знака аварійної зупинки використовувати, то немає сенсу в такому девайсі дорогому. Є ще запитання? Переходимо до наступної теми. Розділ 12. Тема називається «Швидкість руху». Давайте згадаємо, що ми з вами на даний момент знаємо про швидкість руху. Які значення швидкості у вас уже в пам'яті відклалися? Що пам'ятаємо? В місті повинна бути швидкість 50 км на годину. В місті 50, згоден, ще що? Поза містом 90, а... 90. Максимальна швидкість 130. На автомагістралі 130. Конкретно для вас перші два роки. А для нас можна їздити по автомагістралі перші два роки? Можна. Швидкість не повинна перевищувати 70 км, а їздити можна. Дякую. Тобто деякі показники ви вже знаєте, так? Зараз тут буде такий розділ, де дуже багато буде значень швидкості. Відповідно, всі ці цифри, всі ці значення, вони будуть відображені так чи інакше в тестах. Це потрібно запам'ятовувати. Тому, будь ласка, до всіх значень, які ви будете зустрічати, віднесіться уважно. Дійсно, деякі з них ви бачите, але тут будуть такі обмеження, які будуть прив'язані до... Ну ось, автомагістраль – це загальне обмеження швидкості по всій території України. Будь-хто, будь-де на автомагістралі повинен користуватися обмеженням 130 км. Але ну, легко запам'ятати, тому що діє на всіх. Але будуть обмеження у нас іншого роду. Вони будуть залежати від типу транспортного засобу. І там буде досить такі різноманітні ситуації будуть, ми зараз побачимо. Давайте... Перед тим, як розпочати, коротко так, в Україні є три типи обмеження швидкості. Це обмеження швидкості загальні. По суті, загальні обмеження швидкості ви назвали. Це ті, які діють на всій території держави. Це 50, те, що ви сказали, 90 за містом, 130 на автомагістралі, 20 км в житловій зоні. Ось це загальні обмеження швидкості. Вони діють незалежно від учасника руху. На всіх розповсюджуються. Є обмеження швидкості локальні. Локальні, тобто місцеві якісь. Це там, де встановлено знаки. Тобто, коли швидкість обмежена встановленим знаком. Де потрібно, там знаки встановили. Ми його просто виконуємо. Це другий тип обмеження швидкості. І третій тип обмеження, напевно, найбільш складний для запам'ятовування, це обмеження швидкості, які пов'язані з типом транспортного засобу.
Ось вони будуть такі найбільш, можна сказати, різноманітні. Розпочинаємо. 12.1. Під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху водій повинен ураховувати дорожню обстановку, особливості вантажу, що перевозиться, стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним. Дійсно, дивіться, правила нам прописують на певній ділянці якусь швидкість мінімальну, найчастіше мінімальна швидкість не обмежується взагалі, тобто вона може бути близькою до нуля, і максимальна швидкість на даній ділянці дається від мінімуму до максимуму. Ви вправі самі обирати швидкість, з якою вам зручно рухатись. Не виходити, головне, за межі, мінімум-максимум. Скажіть, будь ласка, як ми будемо враховувати ось дорожню обстановку, наприклад? Що маємо на увазі? Ви враховуєте дорожню обстановку, коли обираєте швидкість. Це про що? Якщо дуже багато машин, або якщо зовсім пусто. Тобто в залежності від завантаженості проїзної частини, згоден, від видимості буде залежати швидкість ваша? Буде. Від стану покриття, ось те, що на малюнку зліва, також буде. Ось це все, сукупність цих факторів, це є дорожня обстановка. Особливості вантажу, що перевозиться. Ну, ви готуєтесь все ж таки керувати легковим автомобілем наразі. Але як вантаж впливає на вибір швидкості? Ось як ви думаєте? Скажіть, а ось що... Повільніше. Ну, перевантажена машина, або якщо там центр тяжіння десь з несправильного боку, машина буде їхати менш швидко, медленніше, коротше. Розігнати складніше. Я з вами погоджуюсь, а ось хотів би почути вашу думку на таке питання. А що важливіше ось в контексті безпеки вашої і моєї, я буду поруч їхати в автомобілі, це розігнати автомобіль чи вчасно зупинити? Зупинити. Вчасно зупинити. Так ось, друзі, коли ви обираєте якусь швидкість, ось дивіться, перед вами слизька ділянка дороги. Повірте мені, ось знаєте, ну, такі, як кажуть, поганому навчитися нескладно. Повірте моєму поганому досвіду, розганятись можна на будь-якій поверхні і на слизькій також. Але коли ви бачите перед собою слизьку ділянку, і при цьому, ну, не розганяєтесь, а, скажімо так, не зменшуєте швидкість, коли ви їдете по слизькій ділянці, ви повинні думати, а що буде, якщо зараз потрібно зупинитися? І відповідь на це питання така, та ви не зупините автомобіль, якщо це висока швидкість. Тому, коли ви обираєте швидкість руху, ви завжди повинні розуміти, а чи при цій швидкості ви автомобіль вчасно зупините, чи ні. Як вантаж впливає на швидкість? Дивіться, якщо умовно одна і та ж швидкість, 50 км за годину, наприклад, у вас є два автомобіля, приблизно одинакових, технічно одинакових, але 50 км, одна і та ж сама швидкість у кожного. Але один автомобіль важить 1 тонну, а другий автомобіль важить 3 тонни. Який простіше зупинити буде? 3 тонни. Фізика говорить навпаки. Дивіться, є таке поняття, як сила інерції. Ось прості приклади, я дітям своїм це приводжу і кажу, ви просто розженіться, там ви біжите, так? Розженіться і просто намагайтеся зупинитися ось зразу, ось поставили собі мету зупинитися в точці А.
Ну ви ж не зупинитесь, вас буде штовхати далі. І штовхати вас буде саме сила інерції. Так ось, чим більша буде маса автомобіля, тим більша буде ця інерційна складова. Тому запам'ятайте, якщо у вас легковий автомобіль, він важить, ну, умовно кажучи, там, 1,5 тонни, там, середньостатистичний, 1,5 тонни важить. Це його, скажімо, споряджена маса. А його завантажена маса повністю близько 2 тонн. Дивіться, нібито легковий автомобіль. Але, ну, якщо в відсотках говорити, так, це плюс 25% до маси. Насправді це досить багато. І повірте, ви будете відчувати, що один і той же автомобіль, ви на ньому їздите багато, постійно, ви його знаєте. Але в порожньому стані він буде вести себе при гальмуванні ось так, а у завантаженому стані зовсім по-іншому. Тобто, чим більша маса транспортного засобу, тим гірше автомобіль зупиняється. Про це потрібно пам'ятати. Обираючи швидкість руху, ви на це робите поправку таку. Стан транспортного засобу. Тут, напевно, найбільш просто пояснювати. Чим більш новий, чим більш технічно досконалий у вас автомобіль, тим більшу швидкість руху ви собі можете дозволити. Відповідно, не перевищуючи встановлену правилами. 12.2. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Ви повинні скоригувати швидкість таким чином, щоб у випадку необхідності різко загальмувати, ви зупинилися в межах видимості дороги. Пам'ятаєте, я колись говорив, що ваш зупинковий шлях, ікс там якийсь, найпростіше порахувати наступним чином. Беремо вашу швидкість, ділимо навпіл, і приблизно отримуємо зупинковий ваш шлях. Так ось, якщо ви знаєте, що ваше світло добиває там ближнє світло приблизно там, не знаю, на 40 метрів перед автомобілем, то для того, щоб не вийти за вимоги з цього пункту 12.2, ваша максимальна швидкість при цьому повинна бути не більше 80 км за годину. Ось тоді, якщо це приблизно 80 і не більше, ви в межах ось цієї зони освітленої, ви зможете зупинитися. Якщо ваша швидкість буде там 120, то ви зупинитесь ось тут. А тут незрозуміло що. Там може бути інший автомобіль зупинився, там може бути і пішохід, і все що завгодно. Це темнота, ви там нічого не бачите. Тому в темну пору доби швидкість коригується ще і видимістю вашою. Скажіть, цей пункт зрозумілий? Йдемо далі. 12.3. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. В першу чергу, ви повинні намагатися зупинити транспортний засіб. Якщо схематично дивитися, малюнок справа зверху, пріоритет ваш, пріоритет, це ось ця траєкторія. В першу чергу намагаємось зупинитися перед перешкодою. Якщо ви розумієте, зупинитися не вийде, ось лише тоді рухаємося шляхами 1 чи 2.
Скажіть, будь ласка, а чому об'їздити ось одразу не потрібно? Чому потрібно спочатку намагатися загальмувати, а вже потім пробувати об'їжджати? Чому учасникам руху? Заважати, тобто давайте так, якщо одним словом, то це буде більш небезпечно. Дивіться, небезпека для руху, будь-що там людина з'явилася, так, ось, будь ласка, людина з'явилася на траєкторії руху, чи якийсь предмет, неважливо. Це для будь-якого водія, навіть для досвідченого, це нештатна ситуація. Він цього не очікував. І якщо одразу намагатися об'їхати, то ви суто автоматично можете не врахувати, не подивитися в дзеркало, а вас в цей час хтось обганяє ось тут. Відповідно, ви об'їжджаєте, вас тут обганяють. Аварійна ситуація? Аварійна. Те ж саме. Вправо крутнули руль, не оцінили стан узбіччя. А там, можливо, яма, чи, можливо, якесь урвище, якесь ще щось. Тобто, ось ці об'їзди, різка зміна траєкторії, це набагато більш небезпечно. Намагаємось в першу чергу зупинитись. Якщо не вийде, тоді об'їжджаємо. 12.4. Одне з обмежень швидкості загальних, про які ми вже з вами казали. У населених пунктах не більше 50. Запам'ятали, я думаю, більш не зупиняємось на цьому. 12.5. Ще одне загальне обмеження. У житлових і пішохідних зонах не більше 20. Якщо ще не запам'ятали, то запам'ятовуємо. В тестах зустрічатися буде. Причому в тестах будуть малюнки, не будуть текстові запитання ставити, а саме дають вам ось картиночку приблизно ось таку. Малюють тут автомобілі, питають, з якою швидкістю йому дозволено рух. Тобто ви за ситуацією, за картинкою маєте визначити, що це житлова зона. І відповісти 20. 12.6. Ось, власне, це обмеження, які залежать від типу транспортного засобу. Давайте перерахуємо, а потім повернемось до таблиці. До ось тієї. Поза населеними пунктами, звертаю вашу увагу, на всіх дорогах, тобто неважливо, це автомагістраль чи звичайна дорога, поза населеними пунктами, на всіх дорогах дозволяється, так, це у мене опечатка якась, дозволяється рух із швидкістю. Яка швидкість в залежності від типу транспортного засобу? Автобусам або мікроавтобусам, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, ось вони, будь ласка, легковим автомобілям з причепом та мотоциклам не більше 80 км за годину. Тобто мотоцикліст в Україні ні на якій дорозі не може рухатись зі швидкістю більше 80. Ну і це стосується інших приведених тут автомобілів. Скажіть, будь ласка, подивіться ще раз на текст, на малюнок, чи все зрозуміло? Рухаємося далі, цифру запам'ятали. Ваша конкретна ситуація транспортним засобом, якими керують водії із стажем до 2 років, не більше 70 км за годину. Йдемо далі. Вантажним автомобілям, що перевозять людей в кузові, та мопедам, не більше 60. Перевезення людей в кузові подекуди – це дозволений випадок.
ми з вами про це скажемо. Пізніше буде у нас відповідний розділ. Так ось, це дозволений випадок перевезення, лише ось швидкість повинна обмежуватись 60 км. Те ж саме мопед. Автобусам, зверніть увагу, за винятком мікроавтобусів, тобто повноцінні великі автобуси, вони не перевозять ні дітей, просто туристичний, скажімо так, автобус. Автобусам не більше 90. Іншим транспортним засобам. Іншим – це ті, хто не попали ось в попередні пункти. Іншим, дивимося. Зараз ми цих інших в таблиці ось там виловимо. Так ось, іншим. На автомагістралі не більше 130. На дорозі з окремими проїзними частинами. Ось вона, наприклад, це не автомагістраль, уявимо, а просто окремі проїзні частини з розділовою смугою. Не більше 110, або це дорога для автомобілів, знову ж таки, не більше 110. Інші дороги за межами населених пунктів не більше 90. Перед тим, як до таблиці перейти, скажіть, будь ласка, що наразі не зрозуміло, можливо? Ти ще раз просто цю останню. Про що? Ще раз. До 10, я ж не дуже зрозуміла. Дивіться, 130 автомагістраль, зрозуміло, так? 110, дивіться, автомобільна дорога з окремими проїзними частинами. У нас ось приклад, хтось цю дорогу згадував, ну я думаю зараз для когось це буде зрозуміло зовсім на 100%. Виїздимо з Харкова в бік Ізюма, в бік Чугуєва. Тільки виїхали за пост, і дорога розходиться, з'являється розділювальна смуга, ось така, посередині. Це не автомагістраль, там немає знака автомагістраль, але дорога має окремі проїзні частини. Тобто розділювальна смуга з'являється. Ось на такій дорозі це швидкість 110. Або на дорогу, або є знак дорога для автомобілів. Це також 110. Угу. Зрозуміло? Так, так. Давайте повернемося до ось цієї зведеної таблички. Що ми тут, власне, маємо? У вас є в першому стовпці вид транспортного засобу. Другий стовпець, відповідно, швидкість у місті, в населеному пункті. Ну, тут скрізь 50, тут ніяких немає нюансів. Далі, швидкість за містом, третій стовпець, дивіться, над рискою дробу 90 – це швидкість за містом. На звичайній дорозі під рискою, це на дорозі з розділювальною смугою 110. І відповідно четвертий стовбець – це автомагістраль. Зараз ми це розберемо, єдине, що давайте ось це виключимо, це недоречно, хтось це сюди вніс, велосипед, ну, можливо, цифри правильні, але не зовсім тут воно доречно. Дивимося. По швидкості вибираємо, якось ми йшли, так і вибираємо. Дивіться, 80 км, мотоцикл, ось він. Аналізуємо, на двох прикладах проаналізуємо, а далі буде простіше. Мотоцикл в місті 50, за містом 80 на звичайній дорозі, і автомагістраль. Зверніть увагу, з'являється мінімальна швидкість 40. Від 40 до 80 на автомагістралі 40 – це мінімальний рівень швидкості. Тому тут скрізь від 40 йде. На прикладі мотоцикла ось цей рядок, він весь зрозумілий, не викликає запитань? Зрозумілий. Те ж саме для автомобіля легкового з причепом. Та ж сама ситуація, жовтим виділяємо. І автобус, що перевозить дітей, також виділяємо жовтим. Для них усіх
Одинакова абсолютна швидкість. Дивимося далі. О, 60 кілометрів. Ось ваш вантажний автомобіль з людьми в кузові та мопед. 60 кілометрів максимальна швидкість. І тут головне, насправді, ось давайте виділимо тих, хто не попав під обмеження, тобто для кого швидкість насправді найбільша дозволена. Дивіться, це легкові автомобілі. Що значить не попав під обмеження? В місті 50, ну це загальне обмеження швидкості, його уникнути не можна. За містом 90, на дорозі для автомобілів 110, автомагістраль від 40 до 130. Ось цей рядочок – це максимально можлива швидкість на території України. Скажіть, по легковому автомобілю, по ось цим значенням є запитання? Така ж максимальна швидкість, можемо сказати, без обмежень. Для вантажного автомобіля, дивіться, один в один все. Якщо він не перевозить пасажирів в кузові, то для нього така ж сама обмеження, таке ж саме. І для мікроавтобусів. Це максимальні значення по швидкості. Якщо тут все зрозуміло, єдине, на чому хочу зупинити вашу увагу, останній рядок. Що це у нас зображено в останньому рядку? Буксирування. Буксирування. Швидкість при буксируванні максимальна 50. Ви бачите, скрізь максимум 50. Дуже цікаве питання є стосовно буксирування. Дивіться. Питання просте на перший погляд. Запитання, чи дозволяється буксирування на автомагістралі? Перший варіант відповіді, самий перший, стоїть так, дозволяється. Ви його натискаєте і вам вибиває помилку. Чому так? Тому що нижче, там другим або третім варіантом, там стоїть варіант, який звучить так, дозволяється, і потім уточнення. Зі швидкістю від 40 до 50 кілометрів за годину. Друзі, там не те, що питання складне, питання просте. Варіанти відповідей, ну такі достатньо коварні виходить. Ви нібито правильну відповідь вказали. Так, можна. Але система вважає правильною більш повну відповідь. А більш повна – це саме ось та, де є вказання швидкості від 40 до 50 кілометрів. Тому уважно перечитуємо всі абсолютно варіанти відповідей. Все, цю таблицю можемо полишати, немає запитань? Йдемо далі. Ось наша швидкість при буксируванні, ми вже про неї сказали. Під час буксирування швидкість не повинна перевищувати 50 км за годину. Немає значення тип буксирування на гнучкому щепленні, на жорсткому щепленні, це не має значення. Швидкість 50 максимум. Знаки, які ми з вами бачимо на малюнку 3.29, це знаки обмеження максимальної швидкості. Пам'ятаємо, так? Дивіться, на ділянках доріг, де створені дорожні умови, що дають можливість рухатися з більш високою швидкістю, за погодженим з уповноваженим підрозділом Нацполіції рішенням власників доріг або органів, яким передано право на утримання таких доріг, дозволена швидкість руху може бути збільшена шляхом встановлення відповідних дорожніх знаків. Давайте на прикладі. Якщо завтра в Харкові, десь на якомусь проспекті,
швидкість дозволена в місті 50, пам'ятаємо. Якщо десь на якомусь проспекті завтра в Харкові ви побачите встановлені ось такі знаки, то що ми можемо робити в такій ситуації? Можемо їхати зі швидкістю у відповідності до знака. Тобто пункт 12.8 говорить, що на деяких ділянках доріг, якщо є відповідно прийняте рішення, швидкість руху може бути підвищена. Тобто вирішив хтось в керівництві міста, що на проспекті Гагаріна там в якомусь місті можна швидкість підняти, поставили відповідні знаки, і це є правомірним, ми можемо цим користуватися. Зрозуміло, про що йде мова? Йдемо далі. 2.9. Водієві забороняється. Що нам з вами забороняється в плані вибору швидкості? Перевищувати максимальну швидкість, визначену технічною характеристикою вашого транспортного засобу. А скажіть, будь ласка, як вам дізнатися, яка максимальна швидкість у вашого транспортного засобу? Ну, де цю цифру взяти? На спідометрі. Повністю логічно, але ні. Ось дивіться, насправді, ну, беремо типовий приклад, там, не знаю, Деоланос. На спідометрі 200, здається. Ну, здається 200, ну, неважливо. Але насправді його максимальна швидкість, ну, там є різні двигуни, але за технічною характеристикою це приблизно 148-156, по-моєму, ось так. Десь приблизно так. Так ось, друзі, максимальну швидкість, якщо вам цікаво, ви можете взяти в технічній характеристиці, ну, або мануальчик, якщо у вас книжечка є, там буде сказано, або інтернет, будь ласка, і ви візьмете саме максимальну швидкість, яку завод встановлює як максимально допустиму. Про що я кажу? Ну, по-перше, до спідометра взагалі не прив'язуємося. Знаєте, як цифри на спідометр виносяться? Ну, ось в цілому. Спідометр повинен бути не лише інформативним. Це частина інтер'єру автомобіля. Він повинен гарно виглядати. Тому якщо ви шкалу на спідометрі завершите цифрою 155, ну або там якимось нерівним значенням, ви розумієте, що це буде некрасиво, це будуть якісь там нерівні інтервали, ну неергономічно це буде. Так ось, спідометр роблять так, щоб він був і функціональним, і при цьому гарно виглядав. Тому ми на спідометрі бачимо такі ось речі симетричні. Бачите, наприклад, там 100 приблизно посередині. Так? Ну, ось такі якісь цікаві рішення з точки зору візуалізації такої. До спідометру не прив'язуємося. Прив'язуємося до технічної характеристики. Насправді той же Ланос, він в житті за певних умов, як кажуть там з Великої Гори, може їхати зі швидкістю там і 180, і 190 км за годину. Як узгодити ось ці мої слова? Спочатку я кажу, що максимум 156, а потім кажу, що може їхати 180. Як це розуміти? Фізика. Ну, фізика, ладно. Дивіться, ось те, що завод пише вам як максимально допустиму швидкість, значить, завод вам, виробник, при швидкості максимальній 148 гарантує, що ваш ланос умовний не розвалиться. Він гарантує вам безпеку. Якщо ви ваш автомобіль розженете до швидкості умовно 180, він поїде. Але завод не гарантує наслідків. Ніяких. Завод з себе зніме будь-яку відповідальність. Якщо будуть, ну, умовно, претензії якісь, це так взагалі кажу,
то просто вам напишуть лист, в якому буде сказано, що ви експлуатували автомобіль не у відповідності до правил експлуатації. Ну, це те саме, що у вас є побутовий прилад, який працює від 220 вольт, там, пральна машина, а ви її вставили в розетку D380. І потім телефонуєте на завод Bosch і кажете, чому не працює? Ну, тому що ви неправильно поводитесь з нею. Те ж саме зі швидкістю. Те, що завод виносить в технічну характеристику, він гарантує безпеку при цих параметрах. Ось і все. Так, відволіклись. Не можна перевищувати максимально допустиму для вашого автомобіля швидкість. Далі, підпункт Б. Не можна перевищувати максимальну швидкість, зазначену в пунктах 12.4, 12.7. Тобто це все те, що ми раніше вже з вами визначили і пройшли. На ділянці дороги, де встановлені знаки 3.29, 3.31, тобто це знаки обмеження швидкості, також не можна перевищувати швидкість на транспортному засобі, на якому встановлений розпізнавальний знак, ось такий, у відповідності до підпункту І, пункту 33 цих правил. Тобто, якщо на автомобілі встановлено розпізнавальний знак «Максимальна швидкість руху», ось він, водій даного автомобіля повинен цю швидкість підтримувати, не перевищувати її. Просто так ці знаки клеїти не можна. Ви їх можете, далекобійників особливо, ви їх можете побачити досить багато там наклеєних, ну це не у відповідності до правил. Якщо подібний знак встановлюється, то водій повинен притримуватися цієї швидкості і не більше. Підпункт В. Водієві забороняється перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю. Дивіться, я вам сказав, що ви можете обрати ту швидкість, яка вам є безпечною, так? Від мінімуму, від нуля, умовно, і до максимуму. А тут ось є дещо таке суперечливе формулювання. Не можна перешкоджати іншим, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю. Як це повинно согласовуватись? Тобто, нібито ви можете їхати повільно, але підпункт В ось вас в цьому нібито й обмежує. Як це розуміти? Якщо ви хочете їхати з малою швидкістю, ну що таке мала швидкість? Це швидкість, яка нижче, ніж загальна. Ви їдете повільніше, ніж оточуючі. Якщо ви хочете їхати з меншою швидкістю, ніж автомобілі поруч, головне, що ви повинні пам'ятати, ви не повинні заважати, перешкоджати іншим. Якщо ваша швидкість менше, ніж загальна швидкість потоку, перелаштуйтеся в крайній правий ряд, і їдьте там з такою швидкістю, з якою вам зручно. Ви зробили все, щоб нікому не перешкоджати. Якщо ви будете їхати зі швидкістю 40 км в третій смузі десь, ось це ви точно порушуєте підпункт В. А якщо ви рухаєтесь максимально близько до правого краю, там, де рухаються велосипедисти там і так далі, ось це, в принципі, ви не порушуєте даний пункт. Зрозуміло, про що йде мова? Так. Залишається у нас буквально декілька пунктів, будемо закінчувати. Водієві забороняється різко гальмувати. Коли ви гальмуєте, ви повинні розуміти, так ось, бувають гальмування службові, повільні, плавні. Бувають гальмування різкі,
Але вони обґрунтовані, тобто у вас перешкода для руху, там ви намагаєтесь уникнути ДТП. А буває просто, що ви проїхали поворот свій, і при цьому, ну, ось, скажімо так, на такому, на ефекті несподіванки певному, просто гальмуєтесь з метою там все ж таки встигнути повернути. Так ось, коли ви гальмуєте, особливо коли є намір зробити це різко, пам'ятайте, ті, хто їдуть ззаду вас, вони ж до цього можуть виявитись неготовими. Коли вмикається червоне світло на світлофорі і ви починаєте гальмувати, водій, який рухається позаду, він бачить причину, він готовий також гальмувати. А коли ваше гальмування для інших незрозумілим може бути, то це може призвести до ситуації, яка показана на малюнку справа. Хтось один загальмував, скажімо так, не досить вдало, і це призводить до певних наслідків. Тому гальмувати різко – це лише в надзвичайних ситуаціях, щоб уникнути ДТП. У всіх інших спочатку дивимось в дзеркало, потім вже гальмуємо. Зрозумілий підхід? Так, питання можна з приводу відповідальності. Якщо я правильно розумію, то якщо склалося ДТП за участі авто, яке загальмувало, винним, ну, його можна притягнути до провини, чи буде винний той, хто їхав позаду, тому що не дотримувався дистанції? Дивіться, я зрозумів запитання, в принципі, одразу після початку. 90, мабуть, відсотків випадків, якщо не більше, винним буде водій, який рухався позаду. Дійсно, скоріш за все, це буде недотримання дистанції. Якщо, знову ж таки, якщо водій, який рухався позаду вас, не надасть доказів. Ну, наразі ось дуже незручно, що нам зараз заборонили використовувати відеореєстратори. Насправді, останнім часом, ось в довоєнний час, ну, якщо ось дивіться, якщо подібну ситуацію уявімо собі років 20 тому, коли реєстратора не було в принципі. Я гальмую різко, з незрозумілих причин. Ви в мене ззаду врізаєтесь, і, скоріш за все, ось прям вірогідність близька до 100%, що по факту, от, якщо з людської точки зору підходити, винен я, тому що я різко гальмував. А суд з вірогідністю 100% визнає винним того, хто їхав позаду, з формулюванням недотримання дистанції. І єдине, по суті, що могло бути аргументом для водія, який рухався позаду, це свідчення очевидців якихось. Якщо хтось буде підтверджувати мою, скажімо так, не зовсім правильну поведінку і різке гальмування, тоді суд міг там якось коригувати своє рішення. На сьогодні з використанням реєстраторів, в принципі, ця ситуація дещо, можна сказати, ну не те, що вирівнялась прям, але частіше винними стали визнавати людей, які ось саме застосовували різке гальмування. Тут навіть не те, що винними, обоюдно. Це все обоюдно провину визнавали. Ну, це все ж простіше. Тобто, скоріш за все, або винен той, хто позаду, або це обоюдна вина. Обидва винні. Розуміло, дякую. Рухаємося далі. 12.10. Обмеження дозволеної швидкості руху вводяться тимчасово в яких ситуаціях? Просто йде пояснення, коли можуть тимчасово обмежувати швидкість. Перше, в місцях виконання дорожніх робіт. Приклад бачимо, обмеження швидкості є, причину нам пояснили, дорожні роботи. Так може бути. Другий варіант, у місцях проведення масових або спеціальних заходів. І третій варіант, можуть обмежувати швидкість у випадках, пов'язаних із стихійними погодними явищами.
Ось це три ситуації, в яких можуть тимчасово обмежувати швидкість руху. Які там цифри на знаках будуть, це вже вирішується по ситуації. Постійне обмеження швидкості. Обмеження руху на постійній основі. Коли? В яких місцях? На небезпечних ділянках доріг та вулиць. Це можуть бути повороти небезпечні, обмежена видимість, звуження дороги тощо. Тобто небезпечна ділянка, ось таке загальне формулювання. Приклад, будь ласка, небезпечна ділянка – це повороти круті в даному випадку. Знову ж таки, зона повороту, так? Зона повороту, перед поворотом знижують швидкість. Зверніть увагу, ще раз згадайте дію забороненого знаку. Знак 50 нам поставили. Він діє до перехрестя. За перехрестям обмеження знімається. Друга ситуація. Обмеження швидкості постійне може вводитися в місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів. Іноді цього не трапляється. Ось якщо в місті у нас швидкість 50, то ми не можемо говорити прямо перед кожним пішохідним, є там знак зниження швидкості. Ні, цього немає. В залежності від того, наскільки гарно видно пішохідний перехід і від багатьох факторів, може вводитися обмеження, може не вводитись додатково. Далі, обмеження швидкості вводиться в місцях розташування стаціонарних постів Нацполіції. Перед стаціонарними постами, для того, щоб автомобілі біля поста проїжджали з невисокою швидкістю, для того, щоб можна було а. їх роздивитися, б. їх зупинити за необхідності. На ділянках доріг вулиць, що прилягають до територій дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, дитячих, оздоровчих таборів. Тобто в місцях, де можлива поява дітей на території дорогу, на території дороги. На цьому, в принципі, це у нас все стосовно швидкості руху. Які є запитання по 12 розділу, будь ласка? У мене є запитання щодо так. автомобілів, там, де не розганятись до технічних, по технічним вимогам машини. А де можливо це робити? На закритій території, будь ласка, виїхали он Автоград на проспекті Льва Ландау. Заїхали на кільце і на закритій території ви можете робити на вашому автомобілі все, що вам заманеться. Просто у нас скрізь є обмеження по швидкості, ми всьому повинні дотримуватися, але машина ж там може більше, тому ми не... Ну ви розумієте, це запитання, воно риторичне. Ви пам'ятаєте, ось по мотоциклам 80 км за годину. Тобто, коли у нас людина в сервісному центрі реєструє спортбайк з об'ємом 1,5 літра, який може розганятися до 320 км за годину, його можна арештовувати і карати прямо там, коли він його реєструє. Ну, повірте, я на подібних мотоциклах їздив. На ньому важко їхати, фізично важко їхати зі швидкістю менше, ніж 60. Ну, він не може цього робити просто. Тому, коли людина такий транспорт купує, ну, це завідомо не для того, щоб їхати 80. Але це ж питання вже зовсім інше. Ми ж вивчаємо правила дорожнього руху. Не купуйте такий автомобіль, купіть собі автомобіль, який там їде з невеликою швидкістю. Я запитання ваше зрозумів. Але обмеження дійсно є скрізь. І ці обмеження ви можете ігнорувати лише, якщо ви учасник якихось змагань, коли організатори обмежили доступ людей до траси забезпечують безпеку оточуючих. Там ви можете на цих змаганнях демонструвати інші показники швидкості або на якійсь закритій території.
Якщо це дороги загального користування, не можна цього робити. Дякую. Якщо запитань більше немає, давайте на сьогодні ми завершимо. Всім за увагу дякую. Зустрічаємося завтра о 18:30. Гарного вечора. Дякую. До побачення. До побачення.